Павля. Саме друге, поклін від отця Івана Лукашука. Але що тільки що було, буквально 4 години назад завершилась літургія в Холмському православному храмі за оце святе сімейство, за Анатолія і Олену. І його сьогодні згадували в Хелмі і співали многі еліта. Символ Єрусалиму, чисто срібна лампадка святої землі, хай вона осяває і надалі ваш шлях. А це, ну, козаку козацьке. Микола і матушка Лариса, так. Ми так порахували вік, поділили навпіл, і виявилося, що ми на 3 роки більше знаємо, ніж його піввіку. Тобто більше знаємо, ніж не знаємо. Те, що не знаємо, то вже давно забулося, але що пам'ятається, це і 40, і 50 дійшли до такого. То неправда. То неправда. Ні, неправда. Зрештою, ми їхали. На нього подивитися, то не повіриш нікого. Ми так хотіли якусь річ взяти на реставрацію, так прийти. Толя, ми тобі хочемо зробити подарунок, щоб ти добре заробив. І принести якусь річ на реставрацію. Але це ж робота. Так. Але ми так подумали, ну що найкраще, що ми можемо, ну, щоб потім щось отримати, ми от нашу роботу, книжку, а він нам якусь ікону зніме. Значить, читай, і мож, не навчай. Знаєш, воно треба бути грамотним і всьому розбиратися. А ви точно не? Будь на здоров'я. До наступного ювілею. Нікуди не йдіть. Ні, ми... Кипрі в ній ювілей. Ага, ти хочеш.